до Дніпра з початку повномасштабної агресії Росії проти України вивезли понад 1000 тварин, які постраждали від обстрілів. Найбільшу кількість тварин привезли із Бахмуту. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, зараз більшість чотирилапих залишаються в Дніпрі. Ми отримали, перевезли та вивезли з окупованих територій понад 1000 тварин. Розуміть собі, 1000 тварин. Це тварини, які мали різноманітне ушкодження, які були без кінцівок, мали вибухові поранення та інше. Було прооперовано більше 1000. Тепер до вас запитання. Коли ділися ці тварини? Звичайно, я не можу обратно відвести цих тварин до Углідару, Солідару або до Бахмуту. З Бахмуту найбільше надійшло тварин, які, так, вони дійсно залишились у місті Дніпрі. Зараз врятовані тварини лишаються на території зооконтролю. Їхньому життю нічого не загрожує.